19 вересня в Мінську офіційний Київ підписав угоду про створення буферної зони, згідно з якою сторони конфлікту на сході України повинні відвести свої сили і техніку на 15-кілометрову відстань. Скорочення применення оружия на ширину не менее 30 км. Запрет з моменту прийняття даного меморандуму польоту бойової авіації і іноземних безпілотних літальних апаратів, за виключенням апаратів ОБСЄ. 30-кілометрова зона включатиме міста Маріуполь, Донецьк, Макіївка, Ясинувата, Горлівка, Дебальцеве, Алчевськ, Стаханов, Первомайськ. Таким чином це принесе полегшення мешканцям цих районів. Також зона безпеки на Донбасі буде розділена на 5 секторів, за якими спостерігатимуть представники ОБСЄ. Ми зараз проводимо підготовчі заходи, готуються райони для відведення цієї техніки, тому що серед поля її не можна залишати. І зараз цей процес триває, тобто українські військові показують приклад, як це треба робити. За даними РНБО, терористи та російські військові, на відміну від нашої армії, із відводом сил на 15-кілометрову відстань затягують. У нас є інформація про те, що дійсно у них почався рух. Але не такий масовий, як ми очікуємо, і ми сподіваємося, що вони також послідують за прикладом українських військових. Та головнокомандувач Збройних сил НАТО Філіп Брідла впевнений, створення буферної зони сприятиме деескалації конфлікту.